Друзі, у нас вже тут багато всіх своєрідних, тому що до нас у студію завітали організатори мистецького фестивалю і частина організаторів. Давайте не будемо ображати інших, скільки там, з 10 інших семеро. Так, це Аліна Дзюба, це Роман Воробйов, це Христина Тригуб. Вітаю вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали. Сьогодні оголошення програми. Я бачу роздруковані листочки у вас на колінах, а це означає, що так, що програма у вас є вже готова. І можете ексклюзивно у файному ранку розповісти, а хто до 16-ї не встиг, і прогавить, то в 16-й дізнається також. Ну, ексклюзивно ми хочемо ще дещо додати. Хто не знає, Юрка сьогодні день народження! І ми прийшли не з пустими руками. Ми тобі даруємо, ми всі свої, і ти теж наш. Так що це тобі. Спасибі. Це дуже приємно, дякую, дякую. Мені дуже подобається цей напис, але я в цій футболці прийду на подію. Працюйте, твори. Ну, якщо говорити по програмі, то вона дуже насичена, дуже яскрава і дуже цікава. І зазвичай в нас фестиваль протягом 3 днів відбувається, а цього року ми його починаємо вже з 2 травня, тобто це 4 повноцінних дні. Чим дуже приємним стартує 2 травня в нас фестиваль, це відкриття персональної виставки Анатолія Дністрового. Це буде відбуватися, ви можете прийти, зацінити, оглянути. Ну, це вперше в Тернополі. Так, це вперше в Тернополі, тому це ексклюзивно. Якщо ми будемо говорити про ексклюзив, то це величезний, велетенський ексклюзив. І ви можете переглянути цю виставку у Бункер-музі. О 17:00 всіх запрошуємо, кому цікаво, кому навіть не цікаво, стане цікаво. Я думаю, якщо ви просто прийдете і відвідаєте її. Топ-подій в програмі. Я так розумію, що їх там... Їх дуже багато. Багато, та... Їх неймовірно багато. Мені здається, що дуже приємна така несподіванка для тернополян, що в нас п'ятниця буде присвячена Тернополю. Тобто в нас будуть зібрані найталановитіші тернополяни, які тільки є. Ну, не всі, всіх не можна втулити, але дуже багато. Це правда. Якщо про музичну сцену, то це гурт Тік-Ту, який всі обожнюють, також творчі, це прям відкриття останніх років для всіх. От гурт Фіра, яких всі давно-давно люблять. От ще офіційно хочу запросити, офіційне відкриття фестивалю її буде 3 травня о 19:10 у Драмтеатрі. Тому приходьте, будь ласка, хто ще не купив квитки, купуйте. Ви, до речі, сказала Драмтеатр. Які будуть локації представлені на фестивалі? Їх буде не одна. Вже згадували, ми Бункер Муз буде задіяний. Також наша основна локація – це драматичний театр, де відбуватимуться усі найпотужніші події, називаємо це так. Також ми співпрацюємо з Magnetic One, де буде лекторій. Magnetic One Академія. Я думаю, що люди теж знають. Буде дуже цікаво усім. Ну, це для загального розвитку, я думаю, буде неймовірно круто. Ну, ще, я так розумію, там 50% подій від драмтеатру – це вхід безкоштовний, так що це можна і можна відірватися. Також ще книгарня є, де буде презентація кількох книг. Теж буде цікаво, і там теж вхід вільний, тому долучайтеся навіть ті, хто не може долучитися у драмтеатр. Алі, я знаю, що ти формувала музичну програму. Розкажи, там є які впізнавані учасники музичні, так і такі, які тернополяни почують їх вперше. І чому саме на них от потрібно звернути увагу? Почнемо з титанів. Добре. Почнемо з титанів. Це Жадан і собаки, без яких фестиваль її, в принципі, не існує. В нас вже кілька років. Це такі флагмани. Потім один в каної на ексклюзиві також приїжджає у Тернопіль, в них більше не буде концертів з їхнім новим альбомом. Це насолода, це неймовірна насолода, тому, будь ласка, приходьте. Латекс Фауна, знову ж таки, це те, що у нас... Начисленні прохання. Так, начисленні прохання. Усіх, хто там відгукнувся на наші опитування, усі інші, Латекс Фауна дуже хотіли бачити, я теж, це правда. І вони неймовірні, але в нас, ще хочу додати, що у суботу в нас будуть події 18+. Так, тільки для дорослих.
Тому латекс фауна плавно переходить в ці 18+, в них неймовірно красивий саунд, тексти суржикові, але прекрасні, і думаю, що вам дуже-дуже сильно сподобається. Про них ви чули і знаєте. Також є нові, зовсім нові, можливо, не на слуху, гурти. Це Unsleeping і Atlantic. Чому? Чому ми саме їх запросили? Тому що це зовсім свіже, якісне звучання на європейському рівні. Коли ми вперше їх почули, я, Юрко і наша вся команда, ми думали, це Україна? Серйозно? Це початківці? Та не може бути, unbelievable. Вони насправді так є, дуже якісні хлопці, дуже цікаві. Вони така альтернативна інді. Ну, буде цікаво, дуже гарно вони звучать, злагоджено і прекрасно, тому запрошую. Це все буде відбуватися в суботу і не можна це пропустити, просто не можна. Може, я хочу так, знаєш, вже фестиваль її дизайн вже став надзвичайно впізнаваним, та, завдяки ось цьому чоловіку в окулярах, та, бородатому, Роман Воробйов. Який головний посил, яка головна концепція цьогорічного дизайну фестивалю її? Я знаю, що його не так легко було робити, не так легко було створювати, не встигалися багато чого завдяки тому, що ти високі планки поставив. От розкажи, от що стало, але що стало от головним критерієм вибрати саме такий стиль дизайну, і що можливо ти для себе в процесі роботи нового відкрив? Дуже швидко. Загальна ідея полягає в тому, як організовує фестиваль, хто знає, хто не знає, Burning Man. Вони кожного року намагаються робити якийсь тематичний і концептуальні дні, що формується їхня і програма, і, зокрема, як це відображається в візуальному стилі, в тому, як цей фестиваль подається. Зокрема, така от загальна ідея була вирішена взятися, починаючи з минулого фестивалю, і на цьому фестивалі було перероблено, відповідно, і логотип саме під цей сьомий фестиваль, і загальний стиль, і стиль всього візуального промоційного матеріалу, який існує. І як вже хто бачив, хто не бачив представлення, відеопредставлення, ролики, воно все об'єднуючим чинником є як трішки розірваний папір такий, який і по боках завжди там якісь фотографії стоять, і по центрі інформації йде. І це ніби як має не лише символізувати і символізує літературу, тому що в мистецькому фестивалі в першу чергу літературний і один з найбільших літературних фестивалів. І воно має символізувати те, що літературою займатися тяжко в Україні, але незважаючи ні на що, незважаючи на те, що в цьому дизайні він такий доволі різкий, він постійно з перепонами такими, з глічем, як то називається. Незважаючи на це все, на ці всі перепони, воно формується і об'єднується, незважаючи на те, що як головний театр там жартували, що театр розповнів за ці роки, бо такі великі, але воно все рівно, воно і посередині буква «І», тому що воно об'єднує і музику, і літературу, і всю культуру, і людей, в першу чергу. Христо. Це була ідея. Привіт! Привіт! Я знаю, що ти займаєшся волонтерами і займаєшся лекторієм на фестивалі. Ну, ми, може, почнемо з напрямку цього лекторію. Він фактично, мені здається, цього року вже нарешті буде. Ну, організатори фестивалю говорили і про це і минулого разу, але не особливо тих лекторіїв так багато було. Цього року, як бачимо в програмі, воно вже більш цивілізовано. Головний посил саме лекторії, що там буде представлено, на чому буде акцент? Так, у нас кожен день буде починатися з лекторії в приміщенні Magnetic One Академії. Буде декілька подій, присвячені перекладу, і так само представники з Lead Oxfit, з The Ukrainians будуть говорити про там різні речі, пов'язані з мистецтвом, але більше там з просвітницькою метою. Я думаю, що буде дуже цікаво, адже там також будуть гості якраз наші іноземці, анонсовані з Шотландії, з Грузії і з Польщі. І мені, я, наприклад, дуже чекаю цього напрямку, нарешті, як ти замітив, цього року буде. Запрошую всіх. Про волонтерів.
Я не могла, не дуже чекала цього. Давай обіграємо. А що там з волонтерами? Так, тепер я дуже люблю нашу команду волонтерів більше, ніж волонтери, тому що... Як це загалом волонтерити на фестивалі? Ну, знаєш, це ну, є в Україні, і на щастя, і на жаль, є різні форми волонтерів. От волонтер на фестивалі, от що він, яким він виглядає, що входить в його обов'язки, крім того, що він має багато доступів до різноманітних речей? Які плюси, які мінуси? От. Так, в нас, значить, буде команда понад 50 волонтерів. Тобто, не знаю, чи відвідувачі бачать їх, чи не бачать. Дехто на вході стоїть, це наше обличчя. Дехто за сценою непомітно працює, щоб ця вся машина фестивалю працювала. Це ціла команда. В нас волонтери там будуть і четвертий рік волонтерів, і вперше. І всі вони долучаються до того, щоб ця подія пройшла якісно. Що робити на фестивалі? Та банально. Від реєстрації учасники на вході до супроводу їх по місту, щоб досвід і відвідувачів, і учасників фестивалю був найкращий. Ми так само будемо доповнювати разом з Алею програму фестивалю іншими активностями, додавати разом з волонтерами такої атмосферності локаціям драмтеатру і іншим. Ви вже якесь закулісся того, що можете от розказати тут в ефірі, чи ви тримаєте секретів? Ми просто готуємо різні інсталяції, от, жартують до сих пір, особливо хлопці минулорічного фестивалю про букви «І» восьмиметрові. Рекорд! Рекордно! Чекай, семиметрові, здається. Ну, там досі сперечаються на цю тему, насправді. Буквально ми коли минулому тижні ми зустрічалися з волонтерами, згадували, казали, давайте цього року без рекордів. Ну, може, будемо робити їжки з людей на площі, не знаю, будемо думати про інші інтерактиви. Там обіцялися зробити 1000 журавликів, так що нема вже назад. І бажання згадати. Бажання згадати? Ну, коли зробиш 1000 журавликів, бажання згадати відразу. 50 прекрасних бажань, щоб фестиваль пройшов ще ліпше, ніж попередній і був на останній. От. Я насправді дуже чекаю вже зустрічі з всіма волонтерами, бо у нас все українська команда. Будуть і з Ужгорода, і з Дніпра, і з Черкас, і цього року ми також маємо амбасадорів так званих, людей, які вже з березня з нами працюють і допомагають нам розширювати географію мистецтва. Ми можемо говорити, що фестиваль – це такий точковий туризм. Відвідувачів, ну, порівнюючи з іншими великими, надзвичайно великими дійствами в Тернополі, все ж таки це менше, але їх з дуже багатьох, багато і відвідувачів, волонтерів з багатьох міст і країн. Так, я як турист в душі і по освіті дуже тішуся, що в нас розвивається фестивальний туризм. І справді фестиваль буквально в центрі міста, в серці міста відбувається і дає можливість людям, які приїжджають там недалеко від локації і до озера, і по місту, і подивитися екскурсії, і всяке таке. Ми також будемо організовувати разом з амбасадорами екскурсії до тих людей, які приїжджають з інших міст. Це буде доволі круто, ну, типу, такий спільний досвід. Мистецький фестиваль плюс Тернопіль як місто туристична дестинація. Ми також знаю, що фестиваль – це шанс для молодих, і у вас є молодіжні сцени. От розкажіть більш детальніше, ну, представників можна там не перелічити, я знаю, що їх багато там в літературі, але загалом, як відбуваються ці от етапи? І фактично, знаю, що також друк антології в антології цих молодих авторів якраз є головним з пріоритетних моментів фестивалю. Ну, ми дуже тішимося з того, що фестиваль її кожного року стає таким прекрасним стартапом для молоді, як для музикантів, так і для поетів. Тому поетична сцена цього року не може не потішити, тому що це буде дуже цікаво, це буде свіжо. Дуже багато заявок було, коли ми відкривали реєстрацію, подачі заявок було неймовірно багато. І тішить, що попри всі проблеми, які нас оточують, щось прекрасне та є. Люди все-таки пишуть, можливо, і через це і пишуть, але зрештою. Тому це буде відбуватися у вигляді марафону. Ромчик може краще про це розказати, тому що... Ну, молодіжна поетична сцена, молодіжна літературна сцена стала хорошою традицією фестивалю «І». І кожного року вона відкриває свої двері для авторів молодих, знаних і незнаних. І в результаті детального відбору формується
окрема подія кожного року фестивалю її – це виступ молодіжної сцени. Цього року не став, цей рік не став виключенням, і воно буде відбуватися в Козі, марафон молодих поетів, які зібралися з також багатьох куточків України в неділю. І це буде прекрасний захід, він буде ще більш неформальним, він буде надзвичайно молодіжним та потужним. Приходьте всі подивитися, особливо на молодих, тому що, можливо, саме там будуть нові Жадани та Забужко. Друзі, сьогодні о 16-й вже виголосите абсолютно всю програму. Вже до того моменту буде на сайті інформація і в соціальних мережах програми фестивалю? Безперечно, воно буде запускатися одночасно з презентацією. І люди, які не встигли на презентацію з певних причин, можуть відразу в оперативно собі подивитися в своїх гаджетах, телефонах, ноутбуках. Що ще, дякую вам за цю ініціативність. Чекаємо цієї надзвичайно важливої всеукраїнської міжнародної події, вже можна сказати, тому що будуть міжнародні гості у нас в Тернополі вже наступного тижня, 3, 4, 5 травня. Усіх запрошуємо.